Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, Героям Збогом слава. У 1608 фільмі «Поклик Христа і упав» вас вітаю я, Борис Голодюк, з Івано-Франківська, генерал-капелан УВР. Сьогодні у п'ятницю пропоную вам долучитися совісно до пісні «Литви» нашого почесного друга УПА Ірини Федишин з Львова. За всі наміри святі, за все те, що Ісус і наші герої віддавали життя свої, за перемогу України з Богом. Сьогоднішньо воскресними героями з нашим великим кобзарем, що просимо ми, щоб було скоріше цього літа чи восени. За всі наміри ваші, малі, дорогі, знані, незнані, брати і сестри во Христі, дякую, що ви долучилися до перегляду цього відео. Хай Бог прийме наші моління, дасть нам і Україні скоріше явне славне спасіння і всіх людей своїх на все святе і Боже, благослови і спаси Боже. Силу Христа Кобзаря, який покажу вам я, того місця, де найбільше в світі мають молитись українці. У Франківську за скоріше пришестя Бога і Божого війська. Моя дорога веде до Бога через усе моє життя. А хрест Господній – це допомога в бурхливій морі мого життя. А хрест Господній – це допомога в бурхливій морі мого життя. Це хрест відкриває мої, він найдорожчий у житті, він понесе туди мене, де щастя, радість все цвіте. Поруч 23-ї школи і цього Христа, Страсного Христа України, який є біля 12-го годинку вулиці Степана Бандери. І пом'янемо наших героїв, взяли життя в різні роки. І саме того дня, 22 липня, Царство Небесне, світловічна пам'ять їм, всім нашим героям дорогим. І дай Боже, щоб Пречиста Божа Матір упросила Господа Бога за воскресіння більшості з них, як вона це обіцяла, як нас закликала нас молитися неостанно за це, вервичні молитви і напрощу йти і говорити за це, щоб більшість наших героїв воскресла не з гробів, а щодо сонця храмів, які мають зійти з місяця в четвер з 19 по 20 годину в Україну та в інші країни світу. І в найважчий час, коли буде атомна війна, біда у нас. Тож пам'ятаємо наших героїв, не забудемо їх. Будемо інших людей, мирних, простих. Тих, хто гідні нашої пам'яті, згадаємо усіх
що уже в Бога в Царстві Небесному серед них Бог обіцяє вернути воскреслим того, хто помер рівно 10 років тому назад, нашого почесного другого папа Богдана Ступку. Послухаємо його слова вірша Віни Костенка. І маємо крила за Бога і за Україну неньку. А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Ліна Костенко. Крила. Вранці пішов у засвіти Богдан Сильвестрович Ступка. Найяскравіша постать Національного театру та кіно останніх 20 років. Він зіграв «Наше все» – Богдана Хмельницького, Тев'я Тевеля, Тарасу Бульбу, Івана Мазепу та ще кількасот ролей. Всі слова про особистість, які ми почуємо в найближчі дні, є лише нечітким віддзеркаленням великого таланту і незамінної людини. Другого Богдана Ступки в української культури немає. Роль Ореста у фільмі «Білий птах» із чорною відзнакою – це дебют 30-річного Богдана Ступки у кіно. Тоді, 1971-го, він грав зі своїм ровесником, але вже культовим актором Іваном Миколайчуком. Перший герой Ступки у радянському кіно – воїн УПА, що пішов у ліс, попри те, що старший брат був бійцем Червоної армії. Розбийте ящики, роздайте автомати! Німці назначили ціну за зброю. Відкрийте перевал. Ведіть-ка їх. Та й лізуть горами. Народився Богдан Ступка якраз у роки тієї війни, яку потім зіграв 27 серпня 1941 року в селі Куликові Львівської області. Майбутній актор спершу вступав до політехнічного університету та після невдачі став фотографом-астрономом. У 18 він вже навчався у драматичній студії при театрі імені Марії Заньковецької. Згодом служив у ансамблі пісні й танцю Прикарпатського військового округу. Паралельно закінчив філфак Львівського університету і з 1961-го був актором. З 1978 року його доля пов'язана зі столичним театром імені Івана Франка. На цій сцені Богдан Ступка виконав понад 100 ролей. Він був і Дон Жуаном, і майстром у «Майстрі й Маргариті», Тев'є Молочником, і королем Річардом, Шевченком та Едіпом. У 2001-му став керівником театру Франка та наставником для молодих артистів, що навчались в університеті імені Карпенка Карого. У колективі його не просто поважали як керівника, а щиро любили. Ось так Ступку вітали минулого року із 70-річчям. Щоб була завжди в театрі злагода і ласка, ось він молоді театру шоколадна маска. Ой, щегеріда, щегеріда, ось він молоді театру шоколадна маска. На екрані Богдан Сильвестрович зіграв ролі у майже 100 картинах. Приміряв на себе чини всіх видатних історичних персонажів – від Чингісхана, Івана Мазепи до Леоніда Брежнєва. Його запрошували як польський режисер Єжи Гофман на роль Богдана Хмельницького, так і росіянин Володимир Бортко на роль Тараса Бульби. «Стой і не шевелись!» За роботу в кіно та на сцені Ступку відзначили званнями народного артиста СРСР та України, врешті Героя України. Але найбільшою дякою для актора була любов глядачів. Ну ти ж працюєш для людей, правда? І коли люди тебе зустрічають і говорять якісь хороші слова, воно ж приємно, правда? Тільки деколи хочеться просто втекти від такої суєти, знаєте?
Із хворобою Ступка боровся вже кілька років. 2011-го операцію на серці йому робили у Німеччині. Та цьогоріч у лютому актор знову потрапив до столичної лікарні Феофанія. Там Богдан Сільвестрович провів 4 місяці. Він помер на світанку, залишивши по собі династію сина та онука. Вдова актора Лариса Ступка – колишня балерина. Подружжя прожило разом понад 40 років. Я хочу, наприклад, зіграти, щоб нічого не говорити. Таку мовчазну роль. Так, щоб, як моя мама казала, Богдан, досить тобі вже так багато кричати на сцені, в кіно, каже. Ти вже в такому віці, що тільки обсервувати треба. І оце я, мама, мені в це слово обсервувати, спостерігати, мені влізло і хочу виконати заповіт мами. Що світла вічна пам'ять, царство небесне Богдану Сильвестровичу, він спостерігає зараз Богом і з нашими героями, з нашими страдниками за нами і збирається до нас військом Божим. І тих, хто вернеться, будуть не тільки воїни, а й друзі УПА ЗСУ, і саме він серед них буде, а також буде знаменитий батько ще з бій знаменитого провідника ОУН. Олега Ольжича, хочу посвятити їм і сину з роду Кандиби, козацького славного доброго, 10 хвилин вашої уваги, тому що натхнення від них, наших патріотів дорогих, я думаю, ви отримаєте особливе на майбутні дні, і вони будуть вашими тими зорями, на які, як на Ісуса Христа, на христових людей рівняємось ми всі все більш темніші, страсні дні. І чим більше темряви, тим більше видно, власне, ті світлі постаті і в минулому, і в сьогоденні. І хай не сумує Україна. Вже скоро буде воскресна славна година перемоги України з Богом. Січень, 2017 рік. Історичний скандал навколо постаті Олександра Олеся. Останки українського письменника, якого поховали у Празі ще в 1944 році, були ексгумовані через несплату ренти за місце на кладовищі. 72 роки її платив виходи з України громадянин Чехії, та після його смерті платити було нікому. Могилу розкопали, а прах поета перемістили в депозитарій. І в кінці січня здійснилося те, про що так мріяв за життя. Олександр Олесь повернувся додому. Поета та його дружину перепоховали на Лук'янівському кладовищі у Києві. І хоча живим батьківщини не побачив, залишив по собі листи, творчість, пам'ять. І у цій пам'яті є слово «Сумщина». Село Крига, Білопільщина. У звичайній родині 5 грудня 1878 року народжується син Сашко Кандиба. У 4 роки мама навчила малого читати та прищепила любов до творчості Шевченка, якого Сашко знав майже на пам'ять. І дитинство мені уявляється одним золотим днем, і все, що я бачив там, у степу, в саду, на річці, здається іноді мені суцільною казкою природи. Серед найближчих – батько, мати, 2 сестри, а ще й дідусь Василь Пархомович Грищенко, який мешкав у селі Верхосулка, що на Білопільщині. Сюди Сашко приїздив з 8 і до 12 років і тут за собою залишив цілісіньку історію. У цих місцях проходило дитинство Олександра Олеся. І зараз ми крокуємо до однієї із верхосульських криниць. За повір'ями, у них цілюща вода. Зараз перевіримо. Головніше, над криницями найчастіше являлася Пречиста Божа Мати. І треба за старенькі криниці особливо дбати, робити там каплиці, чи хоча б ставити хрест і іконку Пречистої Богородиці з Ісусом, що була. Щоб Бог благословив, щоб була ця вода особливо свята. Таких криниць у селі 2. І кожні прищеплюють цілющі властивості. Мене екскурсує Євген Грищенко, далекий родич Олександра Олеся. Прапрадід пана Євгена був рідним братом діда українського письменника. Проходимо далі до місця, де мешкав Василь Пархомович. На цьому місці залишилися сліди від фундаменту, стояв будиночок. Скоріше всього, що це була контора Василя Пархомовича Грищенка. Малий Сашко з дідушкою частенько їздив і на будилок приїздив у Загір.
По собі разом із дідом лишили ще один символ Верхосулки – дуб, який, за легендами, посадили із Василем Грищенком разом. Пам'ятаємо, що дуб – це улюблене дерево Бога, абревіатура ДУБ – дерево улюблене Бога. Ним особливо являється Пречиста Божа Мати з Богом Сонця. І в нас, у Франківську, і в Фатімі, і в інших місцях, особливо Джублику. Давно у селі Верхосулка обладнали музей при місцевій школі. Основна частина – видатним жителям, серед них і Олександр Олесь. За словами самого Олександра Олеся, він народився в самій Верхосулці. Так. В самій Верхосулці. Ну, це зараз народжують при лікарнях, а тоді до мами, коло мами народжували. Але записаний він, звичайно, у Білопільській. У Білопілі записаний, там, в церкві. Тому так і вважається скрізь. Головний же культурний осередок, присвячений життю Олександра Олеся, розмістився у Білопіллі. Музей відкрили у 1998 році, а його стіни зібрали цінні особисті речі письменника. В 11 років помирає батько Олександра. Мати з трьома дітьми переїжджає до Сум. Це місто залишило чвертьстолітній слід у житті Олександра Олеся. Це було перше місто, куди маленький хлопчина приїхав після Білопілля. Разом з мамою та двома сестрами родина винаймала дві кімнати у будинку на Петропавлівській. Та не тільки через це пам'ятав Суми протягом свого життя. Саме тут хлопчина пізнав радість ловити рибу в річці Псел і в такому доволі екзотичному місцевому озері, яке називалось Козина Яма. По перекопу збігав хлопчина з вудками вранці до Псла і до цієї Козиної Ями ловити рибу. Дитячі враження і історії від цього тихого полювання знайшли відображення в новелі «Острів любові». Ніби ніде нічого, ні війн, ні мору, ані цивілізації, вічний спокій. У 15 років Сашко вступає до хліборобської школи у містечку Дергачі, неподалік від Харкова. Однак про Суми не забуває. Приїздить навідати родину та зав'язує дружбу із відомим сумським митцем Неканором Онацьким. Вони жили поруч. Олесь на Петропавлівській, Онацький біля площі Миколи Гоголя. Зараз це район 4-ї школи. Подейкують, що Олесь сприяв розвитку поетичного таланту товариша. А разом вони започаткували культурний рух на Сумщині. Саме в ті революційні дні виникає Українська патріотична громадська організація і влаштовують перші вуличні акції, просвітницькі акції, де говорили про мову, культуру Шевченка. І, власне, просвіта має сумська свою столітню історію. А це Олександр Вертіль, сумський письменник. Свій зв'язок із постаттю Олександра Олеся називає містичним. Якраз мої вікна виходять на будиночок на Петропавлівській, 83, де Олесь був, у мами гостював. От і вулиця Олександра Олеся, колишня радянська, якраз притул підходить до мого будинку. Тобто я Олександром Олесем оточений в гарному сенсі цього з усіх боків. Олесь був не дуже популярний за часів Радянського Союзу, хоча його і друкували, але матеріал підлягав ретельній перевірці. Теж стосується і спогадів та листів двох сестер письменника – Гани Грекової і Марії Голубєвої. Вони закінчили нашу першу жіночу гімназію, закінчили Бестужівські курси, були педагогами. Зокрема, Марія Голубєва так само входила в підпільну організацію «Сапуна», переслідувалася НКВДістами. Наш з вами журналіст, краєзнавець Геннадій Терентійович Петров встиг записати унікальні спогади про дитинство, про родину, про Суми. Перші ці спогади були опубліковані аж на початку 2000-х років. Уявіть собі, що майже 40 років це зберігалося в рукописах тайно, в рукописах Геннадія Петрова. Сьогодні це український письменник, поет, драматург, перекладач. На його честь на Білопільщині влаштовують літературні свята, а його відзнакою нагороджують маститих письменників. Премію Олександра Олеся заснувало у 2002 році Сумське земляцтво у Києві. За 15 років свого існування премія відправилася до творчої скарбниці понад 30 письменників. Будинок Олеся на Петропавлівській існує і досі. Хіба що тільки на вікнах кімнат, де мешкала родина Кандиб, решітки. А на самому фасаді – мурал не Олеся, української співачки Джамали. Меморіальна дошка. Єдине, що свідчить про перебування видатного письменника у цих стінах. Вона відкрита в 1988 році, восени. Я був учасником цього свята. Було дуже багато гостей. Навіть з Праги приїздив син Олександр, син Олександра Олеся. Був поет, тоді ще не герой України, сьогодні герой, лауреат Шевченківської премії Дмитро Васильович Павличко. Ми зробили дуже багато світлин, і він, коли побачив ці знімки, він був приємно вражений і сказав: «Так, це 88 рік, місто Суми, Олександр Олесь».
Олександр Олей жив в Україні до 1919 року. Після більшовицького жовтневого перевороту письменник опиняється за кордоном. Проживає у Будапешті, Відні, Берліні, Празі і тужить за Україною. Свої емоції виплескує на папері, видає збірки чужиною, минуле України в піснях та інші. Олександр Олесь помер 22 липня 1944 року у Празі, невдовзі після того, як одержав повідомлення про загибель сина Олега Ольшича. Олеся поховали на Ольшанському кладовищі. За 73 роки письменник повернувся на батьківщину. Його разом із дружиною перепоховали на Лук'янівському кладовищі у Києві. Дай Боже, щоб і після нас слухали і «Чари ночі», і читали його п'єси, і читали його прозу, казки. Тобто, щоб оцей велетенський літературний материк Олександр Олесь був завжди густо заселений читачами. Світлодійна пам'ять Олександру Олесю, його сину Олегу Ольшичу і тим героям-страдникам України. Послухаємо вірш-пісню Олександра Олеся про те, як Європа мовчала на те зло, що в Україні було і ще є, і зараз недостатньо. Європа допомагає нам, і все більше ми відчуваємо зраду. На жаль, і все більше відчуваємо, що надія головна на Бога, на Його допомогу, і тільки так буде наша перемога. Коли Україна за право життя з катами боролась, без сил знемагала і ждала лише одного співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній борьбі вся сходила кров'ю, сльозами стікала і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива зібрала для ката, сама ж погибала, від голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла, уся Україна могилою стала, скотила сльоза навіть в демона зла, Європа мовчала, мовчала. Коли Україна за право життя з катами боролась, без сил знемагала і ждала лише одного співчуття, Європа мовчала. Олег Ольжич. Справжнє ім'я – Олег Олександрович Кандиба. Український поет, археолог і політичний діяч. Очолював культурно-освітню референтуру проводу українських націоналістів і революційний трибунал ОУН. Заступник голови ПУН та голова ПУН на українських землях. Голова ПУН ОУН. Народився в Житомирі 21 липня 1907 року. Батько – відомий поет та письменник Олександр Іванович Кандиба. Псевдонім – Олександр Олесь. Мати – Віра Антонівна Сватковська, гімназійна вчителька. Родина вжила заможно та мешкала в дохідному будинку Файбишенко на новій будові вулиці Антоновича, 64/16. Будинок вцілів, але знаходиться наразі в аварійному стані. З 1919 до 1923 року Олег здобував середню освіту в трудовій школі, мешкаючи в Пущі Водиці поблизу Києва. Але закінчити середнє навчання довелося лише в Празі. Наприкінці 1922-го він разом із матір'ю виїздить з України у Берлін, де 3 січня 1923 року нарешті зустрівся зі своїм батьком, який ще у лютому 1919-го був вимушений поспіхом емігрувати до Австрії. Користуючись придбаним дипломатичним паспортом з повноваженням аташе по культурі при консульстві УНР у Будапешті. Того ж 1923-го родина Кандиб переїхала до Праги. Влітку родина переїхала до Ржевниців під Прагою, згодом далі до Горніх Черношинець. Восени 1923-го Олег разом з матір'ю повертається до Праги. Батько залишається в Горних Черношинцях, де він організував гурток з науковців, поетів та письменників. Олег вступає на платні річні матуральні курси Українського громадського комітету в Празі, який закінчує 11 грудня 1924-го з відзнакою. Це надавало йому можливість
можливість записатись вільним слухачем на безкоштовній основі у будь-який вищий учбовий заклад. Олег записується слухачем на літературно-історичний відділ Українського високого педагогічного інституту імені Драгоманова у Празі. Цей інститут був заснований влітку 1923 року Українським громадським комітетом, і до нього брали всіх бажаючих. Однак документи, що підтвердили б його навчання, не збереглися. Однак лишилися спогади його вчителів та колег, а також знайдено конспекти Олега Ольжича із занять з археології, які проводив професор Вадим Щербаківський. Саме тоді Олег записався вільним слухачем філософського факультету Карлового університету в Празі. Будучи студентом, у 1928 році отримав грант від наукового товариства імені Шевченка у Львові на експедицію в Більше золото. Член Пласту в Празі. На пластову тематику написав чудову поезію «Пластовий капелюх». Він висить в мене в хаті на стіні. Широкополий, трошечки прим'ятий, і ось, здається, нині вже вдесяте, киває і всміхається мені. Він оптиміст, яких є мало в світі. В стоїка такого не знайти. От і тепер попробував би ти 6 місяців так на свяху чіпіти. Але близька вже довгожданна путь по пралісах, по долах і по горах. Знав дощ, і спека, і роса, і порох. Від кого, а від нього не втечуть. На голові незручно неспокійний, він буде озиратись навкруги. Ну й небеса, і де їх берете? А хмари, а простори вітровіні? На плечник він обвисне, мов мертвяк. А підтягнися, посоромся, брате, геть пролетів. Мале, але завзяте. І що це ноги шкандибають так? Увечері ж, о, де узяти мови? Ліс – чорна прірва, небо – оксамит. А ватра, ватра, дивовижний світ, золотоцвітний сад казковий. Брати, в нас дужий і зухвалий сміх. Усе пригадане тут не єдине. Стежки далекі, сонце і верховини ми відшукали у собі самих. На середину 1920-х років припадають початки наукової діяльності Олега Ольжича. Восени 1930-го захистив дисертацію на звання доктора філософії на тему «Неолітична мальована кераміка Галичини». З жовтня 1930-го по травень 1932-го – асистент кафедри археології УВУ. Працюючи у археологічному відділі Національного музею Чехословаччини, у лютому 1931 року одержав від Слов'янського інституту в Празі поважну наукову стипендію у сумі 2000 чеських крон. На студійну подорож в Німеччину і Австрію для збирання матеріалів для його наступних студій культури неолітичної кераміки. Проміжні результати його наукових досліджень друкують в поважному чеському журналі «Огляд передісторичний» і в серійному науковому виданні «Пам'ятки археологічні». У цей час він активно популяризує археологію у празьких і львівських масових виданнях. Навесні 1932-го в Празі відбувся другий український науковий з'їзд, на якому працювала підсекція археології та історії мистецтв. Олег робив там 2 доповіді. Обидві були присвячені українській мальованій кераміці. За деякими даними, після з'їзду Ольжича виникли серйозні теоретичні розбіжності зі Щербаківським та іншими послідовниками школи Любора Нідерле, і він був вимушений звільнитись з кафедри археології із числа співробітників археологічного відділу музея. Брав участь у першому міжнародному конгресі доісторичних і протоісторичних наук, що відбувся в тому ж році в Лондоні, підготувавши доповідь «Дністро-Дунайська неолітична область». Однак особисто на конгресі не був, оскільки у той час брав участь у американській археологічній експедиції до Югославії. Публікував статті, розвиваючи окремі положення своєї дисертації. Нетривалий час працював у музеях Відня і Берліна. Це була вже діяльність самостійного дослідника. З літа 1932-го, завдяки протекції доктора Володимира Фавкса, Олег бере участь у роботі 12-го польового семестру Американської школи доісторичних досліджень. Саме там протягом 3-4 тижнів він знайомив американських студентів з особливостями проведення розкопок та культурою регіонів Європи в епоху неоліту. Ця робота давала пристойний заробіток – близько $1000, що дозволяло скромно прожити до наступного сезону. Відтепер участь в щорічних літніх експедиціях до 1938 року включно стає джерелом основного доходу Олега. Дискутивним питанням лишається поїздка Олега Кандиби 1938-го за завданням проводу ОУН в складі делегації до США. Мета їхнього візиту – організація Українського наукового інституту в Америці. УНІА ніколи створений не був. Загалом діапазон наукової діяльності Олега Кандиби охоплював, крім археології, історію, історію мистецтва, етнографію, літературу. І з початку 1930-х Олег Кандиба заявив про себе як самобутній і оригінальний поет. Співпрацював у львівських періодичних виданнях «Літературно-науковий вісник», «Вісник», «Обрії», «Напередодні», «Праських студентський вісник» і «Пробоєм».
Із молодих літ Олег Кандиба став учасником українського націоналістичного руху. В 1929-му член організації українських націоналістів. Виконував ряд відповідальних завдань проводу українських націоналістів ОУН, особисто Євгена Коновальця. У 1937-му очолив культурно-освітню референтуру проводу українських націоналістів. В кінці 1930-х років редагував часопис «Самостійна думка», перетворивши його на орган ПУН. У 1938-39 брав активну участь у діяльності короткочасного державного утворення Карпатської України і в її збройній боротьбі проти угорських окупантів. Сейм Карпатської України являється одиноким законодавчим органом Карпатської України. Державною урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого. Був заарештований солдатами угорської армії і провів 3 дні у Тячівській в'язниці. Після листа угорських вчених на захист Олега, уряд Угорщини розпорядився випустити Олега Кандибу та Уласа Самчука. Протягом 1939-1941 року очолював революційний трибунал ОУН, член проводу українських націоналістів. На початку радянсько-німецької війни переїхав до Києва разом з Буковинським Куриним. Узяв участь у формуванні місцевої адміністрації та поліції. В 1941-1942 Олег Кандиба жив у Києві. Налагоджував підпільну мережу ОУН в Україні. У жовтні 1941-го став одним із організаторів політично-громадського центру Української національної ради у Києві. З початком гітлерівських репресій проти українських націоналістів Ольжич переїздить до Львова. У травні 1942-го Почаївська конференція ОУН обрала Олега Ольжича заступником голови ПУН та головою проводу на українських землях. У січні 1944-го після арешту Андрія Мельника перебрав посаду голови ПУН ОУН. У Львові одружився з дочкою літературознавця Білецького Катериною. 25 травня 1944 року заарештований гестапо у Львові. Був ув'язнений у концентраційному таборі Заксенгаузен. Загинув під час чергового допиту в ніч з 9 на 10 червня 1944-го. Зранку окупанти обстріляли 3 райони Миколаївщини. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. У Первомайській громаді росіяни влучили у магазин та гаражний кооператив. У Баштанському районі загарбники поцілили у сільськогосподарські будівлі. Також ворог продовжує обстрілювати населені пункти вздовж лінії розмежування у Березнегуватському районі. До 4 зросла кількість загиблих внаслідок вчорашнього обстрілу Харкова. Про це повідомили в міській раді. 25 людей поранені. Напередодні окупанти обстріляли Харків з ураганів. Під удар потрапив один із ринків міста. Пошкоджено торгові павільйони, житловий будинок та громадський транспорт. 3 автівки вигоріли вщент. Шалена кар'єра Сергія Агаркова. Від забивання цвяхів у ніс до глави окупованої Борівської громади на Харківщині. Саме Агарков, який був учасником програми «Талант-шоу» і там забивав цвяхи у ніс, бив себе вже від сокирою та ковтав факел, окупанти призначили керувати селищем Борова. Це в 30 кілометрах від Ізюма. Саме в селах Борівщини нині скупчення ворожих військ. Агарков у 2014 році був активним учасником Автомайдану. У Харкові керував відверто антиукраїнською організацією «Союз народного єдинства». Він же був одним із авторів сепаратистського проєкту «Дорожня карта Новоросії», тоді ж внесений у списки миротворця. Внаслідок обстрілу житлових кварталів Нікополя загинула 60-річна жінка. Ще один чоловік поранений. Окупанти випустили по місту близько 100 снарядів. Гатили з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджені більше 10 приватних будинків. Є прориви газоводу та водоводу. Зруйнована залізнична колія. У Покровській громаді ворог ударив по складах, де зберігається зерно. Влучили у трансформатор. Кілька сіл без світла. В Апостолову 7 прильотів зруйнували. Зруйновані 3 школи, також пошкоджені житлові будинки, поранено 8 людей.
Збройні сили України відбили атаку з боку Лисичанського нафтопереробного заводу. Про це повідомив керівник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Окупанти намагаються вийти на адміністративну межу Луганщини. Йдуть бої біля Верхньокам'янки. Сергій Гайдай зазначив, що постійним вогневим впливом ворог хоче посунути українських бійців із укріплень і психологічно тисне на місцеве населення. Почастішали авіаційні удари по селах, розташованих на межі Луганщини та Донеччини. Росіяни ввели резервні підрозділи на Південно-Бузькому напрямку. Там окупанти намагалися вести штурмові дії. Однак українські військові придушили спроби наступу. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. На Донеччині основні зусилля ворог зосередив на Краматорському та Бахмутському напрямках. На Донецькому напрямку основні зусилля противника зосереджуються на Краматорському та Бахмутському напрямках. Ворог здійснює систематичні обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення для запобігання перекидання резервів на інші напрямки. Намагається поповнити запаси боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. Українська авіація завдала потужних ударів по опорних пунктах і сполученню ворога на півдні. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Напередодні наші воїни атакували з повітря позиції та запаси противника у регіоні. Наші авіатори протягом бойового дня нанесли 8 ударів по ворожих позиціях і запасах. Бомбардувальниками та літаками штурмової авіації відпрацьовано 5 ударів, а гелікоптерними парами – 3. Нанесено ураження по 5 опорних пунктах і 2 складах боєприпасів в Скадовському та Береславському районах Херсонщини, а також по місцю скупчення ворожого особового складу на Миколаївщині. Серію патріотичних карткових ігор випустили в Одесі. З їх допомогою можна не лише розважатися, нагадати найвідоміші меми воєнного часу, але й вдосконалити українську мову і навіть заспівати. Як саме, розкажуть наші репортери. Самі гру вигадали, самі тестують. Ой, Олузі, червона калина похилилася. Чому наша славна Україна? Наша славна Україна зашмурилася. Тримайте першу вор. Принцип гри «Ой, Лузі» дуже простий. Треба за першими рядками згадати всю пісню. Найшвидше отримає картку. Репертуар – сотні українських військово-патріотичних та ліричних пісень. Після початку повномасштабного російського вторгнення компанія зупинила виробництво. Втім, невдовзі вирішили – і дітям, і дорослим зараз, як ніколи, необхідно знімати стрес. І відновили роботу. Сейчас в основном мы стараемся выпускать карточные игры, потому что это небольшая упаковка, ее удобно положить себе в рюкзак, в сумку и быстро спуститься с ребенком в бомбоубежище и таким образом отвлечься. Щоб підбадьорити українців, взяли найкраще з соцмереж. У грі «Доброго вечора, ми з України» діючі персонажі, як державні діячі та політики, так і звичайні українці, які відзначились неабиякою хоробрістю та кмітливістю. Гра стала настільки популярною, що довелося випустити преміум-версію з російським кораблем. Російський воєнний корабль «Іди на дно». Це дуже чудова гра, це розширена версія «Доброго вечора, ми з України». Тут вдвічі більше карток і є нові картки, нові види карток. Серед нових персонажів – Стефанія, конотопська відьма і кровожерливі одеські бички. Для тих, кому важко відірватися від соцмереж, розробили гру «Котики-мемчики», де об'єднали найвідоміші жарти з Фейсбуку та Інстаграму. Втім, за допомогою ігор можна не лише розважитись, але й перевірити свої знання української мови та заповнити прогалини. Це картки на лексичну, на запас лексики. Це слова, які мало хто знає. Та картки з скоромовками, які потрібно запам'ятати на пам'ять. Попри високі ризики роботи під час війни, залишати людей без розради у скрутні часи тут не збираються. Це огромний ризик. Треба закупити сирйо. В цей момент у тебе може прилетіти і ти попадеш.
Жодних пільгових кредитів чи допомоги від держави підприємство не отримало, тому кількість співробітників довелось скоротити вчетверо. Тепер менеджери та розробники час від часу працюють пакувальниками чи вантажниками. А коли втомлюються, завжди можуть відволіктися, протестувавши нові ігри. Олена Мілова, Арсен Подесян, телеканал «Прямий». Вселаскавий Боже, що в людей є неможливе, то в Тебе все можливе, бо Ти сказав через пророка, що з каміння можеш воздвигнути дітей Авраамові, і ми, українці, віримо в це. Тож воздвигни нашу Україну з тяжкої руїни, аби запанувала правда Твоя, щоб грішники здригнулись і пізнали велич Твою. Господи, пішли Духа Святого в серця тих борців, які захищають Україну, воїнів, які мучаться по тюрмах за правду, за те, що в їхніх жилах тече українська кров і що вони визнають Христову віру. Подай їм силу витримати всі ті тортури, славлячи Тебе, правдивого Бога, щоб своїм прикладом показати українському народові тернисту дорогу до Царства Небесного, Царства Правди, Любові, Свободи Духа. Матінко Божа, Царице Небесна, заступи за нашу багатостраждальну, але нескорену Україну, візьми її під свій святий покров.
молись перед Богом за кращу долю нашого народу, щоб простив гріхи наші, помилував і скріпив український народ силою Духа Святого, з честю нести свій хрест, аби прославити ім'я Господнє, щоб віра Христова запанувала над цілим світом. Милосердний Боже, дай волю, єдність, мир і любов нашій державі, церкві і нашому народові. Просвіти серця всіх українців, всіх, хто захищає Україну, щоб пізнали шлях великих мужів нашої церкви, шлях, який веде до спасіння України через єдиний і сильний патріархат Української церкви та святе життя нашого народу. Амінь. Господи Ісусе, Ти наше всеозброєння, Ти наше спасіння, Ти наша праведність, Ти наш мир, Ти наша істина, Ти джерело нашої віри, Ти тримаєш нас своїм словом, Ти наше життя. В ім'я Ісуса Христа ми сьогодні повністю захищені від всіх атак ворога. У Тобі ми сильні, у Тобі, Ісусе, ми більше, ніж переможці. Алилуя! Я землю.
землі вклонюсь і ще повернусь з бою виживі. Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, Боже великий єдиний, всю Україну храни! Сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови! Світлом науки і знання всіх людей просвіти, тісній любові до краю нас і всіх людей своїх! Боже, зрости! Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни! Всі свої ласки, всі дороги, дай мою волю! Дай долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу, на многое благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас, і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони і Святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, дай ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння наш перемоги час. І Отця і Сина Святого Духа. Слава, слава тобі, мій Боже, Дух Святий. Молимося совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір, за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, Сині оки Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв най Бог повертає, не зробив, а сонця неба храме. Молюсь за тебе, Бог.
України. І свої сили віддаю, щоб від родини і з країни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Особливо наша фашиста! Пресвятий нас синьоокий Христе Боже, укоровока Пречиста Марія, Богородице, все більше відчуваємо ми ці найважчі часи, ласки ваші, і особливо Пречиста Пресвята Божа і наша Мати Марія, за всю Україну звертаємось до Тебе. З непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову віряємо себе, свої родини і батьківщину Україну тобі з довірою. Рятуй нас від війни, смерті, зла. Пошли нам світло, скажи вихід із небезпеки війни. Дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі ніколи вже не було війни, а та, що є, скоріше закінчилася. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під Христом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Марії, зупини війну і захисти нас, наших захисників і всіх мирних жителів. Допоможи в закінченні війни. Благаємо Тебе. Амінь. Дякую хлопцям, дівчаткам, вандуристкам, організаторам, операторам,
Слава Ісусу Христу! Слава Великий Богу! Слава Україні! Героям слава! Ми з тобою одної крові, ти ставрід, ти мені солдате, я пишаюсь, брате, тобою, ти пішов мій нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде мужчин захищати. З нами зараз в окопах ночуєш, з нею будеш ти нас захищати. Повертайся, солдате, повертайся, солдате, тебе дуже чекає.